Сьогодні місто знову у жалобі. У війні з ворогом згинув ще один син України. Життя за нашу свободу поклав Роман Цендра. Прощалися з полеглим героєм у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Всі присутні помолилися, аби душа воїна знайшла собі спокій на небесах. Герой загинув 7 травня 2022 року, захищаючи батьківщину та усіх українців. 49-річний Роман Центр був майором, старшим офіцером відділення морально-психологічно забезпечення територіальної оборони Закарпаття. Попрощатися з героєм прийшли найрідніші: родина, друзі та побратими. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та близьким героя. Сьогодні найсміливіші чоловіки стоять на обороні нашої неньки та віддають за неї життя. Хто поліг на полі бою, все одно захищає Україну з неба. Про подвиги кожного ми не забудемо ніколи, адже герої не вмирають.